Старенька мама плакала, стояла, вона тремтіла біля тих дверей. Вона синочка у військо провожала, душа боліла, рвалася з грудей. Вона синочка тяжко так ростила і заробляла тяжко на сім'ю. Вона синочка цілий час просила, щоб не залишив він її саму. Но доля, доля так розпорядилась, її синок, справжній патріот, пішов до війська, щоби залишилась і Україна вільна, і народ. Такі сини – це серце батьківщини.